Проросійськими телеграм-каналами шириться інформація, нібито у Верховній Раді готують законопроєкт, який дозволить Україні розплачуватися за поставки зброї землею. Однак ця заява є частиною наративу про те, що Захід лише наживається на Україні і використовує нас для власної вигоди. І це неправда. Україна отримує безпрецедентну допомогу від інших країн. Але у достовірних джерелах інформації немає жодної згадки про те, що Україна мала б платити за зброю землею або іншими державними активами. Європі справді вигідно постачати зброю Україні, але лише тому, що спротив стримує Росію від нападу на інші європейські країни. Також російська пропаганда поширює інформацію, нібито 27 лютого бійці ЧВК «Вагнер» знищили перший танк «Леопард», а разом із ним – екіпаж із польсько-німецьких найманців. Однак зворотній пошук у Bing показав, що фото зруйнованого танку насправді датується 2018 роком. Його виклали на китайському військовому ресурсі. Згідно із підписом, на ньому зображено залишки танку «Леопард», підірваного протитанковою ракетою Red Arrow 8. Тобто на фото справді «Леопард», однак знищили його не в Україні. Ймовірно, йдеться про турецький танк «Леопард-2», знищений у Сирії у 2018 році. Ну а польсько-німецьких найманців в Україні просто не існує. Російська пропаганда поширює інформацію, нібито підлітки з ЧВК «Редан» влаштовують бійки проти бандерівців та молоді, яка підтримує нацистів з Азову. Однак ці заяви є частиною наративу російської дезінформації про так званий нацизм в Україні. Насправді учасники руху влаштовують бійки в торгівельних центрах та воюють з так званими офниками, тобто гопниками. Рух ЧВК «Редан» походить з Росії та, ймовірно, є російською інформаційно-психологічною операцією для дестабілізації суспільства в Україні. Проросійськими телеграм-каналами шириться інформація, мовляв, Джо Байден під час приїзду до Києва зустрівся з двійником Зеленського. У цьому фейку російська пропаганда посилається на фото, на якому у кадрі поруч із Зеленським є людина, схожа на нього. Однак на наведених фото зображений охоронець Зеленського, який слідкує за перебігом подій під час зустрічі. Російські телеграм-канали та ЗМІ пишуть, нібито українським військовим видають заробітну плату облігаціями, за якими можна отримати виплати у лютому 2026 року. Однак це фейк. Сертифікат підробили. Військові облігації не можуть мати вартість 2 мільйони гривень, а вказаний орган «Укрдержстрах» ліквідували ще у 1993 році. Російська пропаганда поширює інформацію, нібито у лютому 2023 року загинули 10950 військових Збройних сил України. Однак ці дані базуються лише на звітах Міноборони Росії, натомість жодне достовірне джерело не підтвердило такі втрати Збройних сил України. Міністерство оборони Росії завищує дані про втрати української армії для залякування і деморалізації цивільних і військових. Часто дані, які озвучує Міноборони Росії, згодом спростовує Україна, зарубіжна розвідка або незалежні журналісти-розслідувачі.